час, поки в залі засідання, як зазвичай, не відбувалося нічого цікавого, крім стандартних перераховувань присутніх, в залі прямої трансляції ставало спекотніше з кожною хвилиною. Глядачі розділилися на два фронти. Одні були за мера міста, інші, відповідно, проти. Але в виразах ні ті, ні інші зовсім не стримувалися. Ти ніхто, ти не одесітка! Мерія, правда? Ти не одесітка, ти не одесітка! Якщо ти одесітка, ти посмотрела вокруг, що було до цього, якщо стало! Почалося все з того, що прокурор, як і на минулому засіданні, подав цивільний позов, в якому вимагав підозрюваних повернути всю суму, використану для купівлі будинку Краяна. В результаті була оголошена перерва, після якої суддя відхилив дане прохання. Відмовити в прийнятті позову, цивільного позову прокурора та повернути його прокурору. У зв'язку з тим, що прокурорам не доведено достатнього обґрунтування наявності підстав для здійснення представництва інтересів держави у суді, передбачено частиною 4 статті 25 закону України про прокуратуру. З рішенням судді сторона звинувачення була повністю не згодна, але закон є закон. Ми вважаємо, що ми, використавши це право, відповідно і до тієї статті, на якій наголошували захисники, все-таки мали право подати позов, оскільки та норма категорично не забороняє прокурору подавати позов саме до початку розгляду обвинувального акту по суті. Правда, на питання, що ж спонукало прокурора повторно звернутися з позовом, відповіді так і не надійшло. Більш того, вимагати повернути всю суму поки що просто рано, адже судове засідання, по суті, почалося лише сьогодні, і вина жодного з підозрюваних ще не доведена. Сьогодні ми були свідками того, коли прокурор знов подав позов, і ви бачили позицію сторони захисту з приводу того, що, по-перше, він не відповідає вимогам цивільно-процесуального законодавства, про те, що він не посилається на вимоги закону про прокуратуру, які надають йому право звертатись в інтересах держави, не в органу місцевого самоврядування, а також і те, що відповідності до статті 128 прокурор після того, як залишений цивільний позов без розгляду, має право звернути в порядку цивільного судочинства. Далі слово знову далося прокурору, і наступні 50 хвилин пройшли більш ніж цікаво. Сторона звинувачення читала обвинувальний акт, який в цілому складався зі 173 сторінок. Коли справа дійшла до останньої чверті цілого тому, засідання припинилося у зв'язку із закінченням робочого часу і перенеслося на 23 листопада. Прослухавши настільки захоплюючу інформацію, мер міста Геннадій Труханов не побачив в цьому нічого, крім сценарію, до якоїсь дешевої комедії. От що сьогодні прочитали? Сьогодні читають те, що, в принципі, нас сьогодні одеська громада вибрала. Ми сьогодні займаємо свої должності і виконуємо свої функціональні обов'язки. Ті, які прописані, нічого більше. Нічого більше не відбувається. Тому те, що вони читають, ну, для мене це... Я не встаю удивлятися. Після темпу цього засідання залишається лише надія на те, що наступні пройдуть трохи швидше і без повторних позовів. Ну або як мінімум голос читача бути не настільки вганяти в сон.